Штурмовий циклон в Одеському регіоні. Пориви вітру подекуди сягають 30 метрів на секунду. У місті оголошено помаранчевий рівень небезпеки. На розі вулиць Ніжинської та Маланова загинула людина. Попередньо відомо, що 69-річну жінку притиснуло деревом. На Різовській 33 через падіння дерева завалився приватний будинок. За словами очевидців, під завалами можуть перебувати люди. Загалом деревопад спостерігається в усьому Одеському регіоні. Пошкоджено машини і дроти. В Одесі зупинено рух 7 трамвайних і 2 тролейбусних маршрутів. На Космонавтів 31 з коренем вирвало 2 великих дерева. Вітер обірвав обшивку будинку на 4-му поверсі і зірвав газову трубу. На Великій Арнаутській вітер відірвав фрагмент балкона, а на Маразліївській від будинку відвалився шматок ліпнини та впав на авто. Водій був у салоні, але, на щастя, не постраждав. Пориви вітру зривають дахи будівель. Зокрема, лист шиферу знесло з закритого після пожежі готелю «Токіо Стар» на водопровідні. Без частини даху залишилися 2 школи в Відіопольському районі та будинок культури в Ананьєві, а також адмінбудівля РЕМУ. У Совіньйоні та на Київській трасі знесло білборди. Вітер розкидає по вулицях сміттєві баки. У мерії закликають одеситів обмежити перебування на вулиці без особливої потреби. Зокрема, це стосується літніх людей, вагітних та дітей. Також просять бути уважними, не залишати авто під деревами та лініями електропередач. Безплатна